Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Час новин у марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів» СТВ та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Починаємо зі зведень Генерального штабу. Щонайменше 15 авіаударів наші сили оборони завдали по позиціях ворога. Знищили 7 районів зосередження живої сили, 2 станції радіоелектронної боротьби, а також склад із боєприпасами. Окрім того, українські захисники приземлили 2 ворожих літаки – Су-24 і Су-25. На одному з таких, до речі, кілька тижнів тому Донеччину обстрілював путінський терорист Пригожин. Водночас росіяни не припиняють штурмувати позиції наших військових. Напередодні окупанти завдали кілька десятків авіаударів і 50 артилерійських. Основні наступальні дії ворог зосередив на Донеччині і Луганщині. Наші бійці відбили атаки біля Невельського, Білогорівки, Кремінної на Луганщині. Тут ворог переважно бив з артилерії і надсилав штурмові групи. На Донеччині ворожа канонада не вщухала біля Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки і Вугледара. А на Харківщині росіяни атакували з артилерії населені пункти навколо Куп'янська. Загалом за минулу добу ворог обстріляв до сотні населених пунктів. Під атакою окупантів був також Херсон і Запорізький фронт. Через обстріли російських терористів вчора на Херсонщині загинуло 2 людей. Ще 3 отримали поранення. Про це повідомила керівниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Окупанти вчора ввечері 18 разів обстріляли Херсон та навколишні села з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Цілили по цивільних об'єктах. У селі Інгулець снаряди впали на подвір'я житлових будинків. Уламок боєприпасу зачепив жінку, яка поралася на своєму обійсті. Вона загинула. Ще один мирний житель загинув у Херсоні внаслідок обстрілу. Важливих оборонних рішень чекає від Рамштайну президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він нагадав про результативні особисті зустрічі з європейськими лідерами минулого тижня. Зокрема, з очільниками Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі та керівниками ЄС. Тепер головне, каже глава держави, щоб кожна досягнута домовленість переросла у конкретне постачання для нашої оборони, у конкретні підписані документи. І дуже важливо, маємо чітку підтримку з боку європейських інституцій та європейських лідерів нашої мети – підготуватися і вже цього року розпочати переговори щодо членства України в ЄС. Зараз більше, ніж будь-коли, відчувається, що європейські цілі України стають реальністю. Коли нарешті реальних досягнень відчутно більше, ніж політичних декларацій. Десятиліттями Україна і Євросоюз йшли до цього. Нагадаю, 9-та зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн» відбудеться сьогодні у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО. Одна з основних тем засідання міністрів оборони країн Альянсу – захист українського неба. Тож планують узгодити надання Україні літаків, далекобійних ракет з радіусом ураження від 100 кілометрів, а також посилення протиповітряної оборони. Оптимістично налаштований щодо зустрічі міністр оборони України Олексій Резніков. Для нього завдання цього Рамштайна – захист українського неба, розбудова танкової коаліції, формування запасу міцності щодо боєприпасів, програми тренувань українських воїнів. Чергове засідання Рамштайну демонструє безперервну підтримку України її партнерами. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вже вдруге за рік відвідає Польщу. Так прагне висловити подяку польському народу за велику роль у підтримці України. Приїхати планує наприкінці лютого перед річницею вторгнення Росії в Україну. Представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі зазначив, Байден прагне відзначити важливість сміливої єдності Польщі та інших країн НАТО для України та всього світу. Раніше американські медіа повідомляли, що Байден може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським і президентом Польщі Анджеєм Дудою у Варшаві чи Жешові. Годинами не виходять з операційних та рятують наших захисників. Дніпровські медики роблять неможливе. Повертають до життя навіть найважчих військових, які боронять позиції на лініях фронту. Нині осколкові ураження відійшли на другий план, кажуть лікарі. Все частіше доводиться зіштовхуватися із кульовими пораненнями.
Докладніше Христина Венгельовська. Попри чисельну перевагу ворога, наші військові утримують найгарячіші позиції фронту. Михайло обороняв Бахмутський напрямок. 5 годин вечора вони заскочили до нас. Тобто і з цього, з лівої сторони. Ну і зразу, як, 2 200-х, 2 300-х. Ми, виходить, якби ком в горлі їх були на цій позиції. Куля влучила чоловікові в голову, вийшла за вухом і зачепила плече. Нині він одужує, як і його побратими. Поруч у палаті Богдан. Він медик. Дістав поранення на Вугледарському напрямку. Вибухові хвилі накрили бійця двічі, лише за годину. 2 доби Богдана не могли евакуювати з позицій. Дорога постійно прострілювалася армією ворога. Я голову піднімаю, і 4 метри від мене падає міна на рівні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила в голову, і я назад полетів вниз головою. На фронті чоловік від початку повномасштабного російського вторгнення. До війни вчився на фельдшера. Однак 24 лютого все змінилося. Це ж не перший раз він вже лежить. Він і був на захисті Києва. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого. Щойно отримала звістку про поранення онука, пані Неля приїхала до лікарні. Тепер знає все про героя. Окрім Вугледарського напрямку, у Богдана і оборона Бахмутського. Каже, тактика ворога не змінюється. Зараз, от як на початку Бахмута, копія, тактика повністю одна і та же. М'ясом в великих кількостях, що людьми, що технікою, це просто йти на пролом і щупати кожну посадку. Всі колись дивилися це радянські фільми про Другу світову, от як вони виходять в повний ріст, кричать «Ура!» і просто біжуть. Відділення цього дніпровського медзакладу, де лікуються військові, заповнене. Осколкові поранення замінили кульові. Великий відсоток поранень з'явився кульових, що свідчить про характер бойових дій в зоні зіткнення. То, що бойові дії вже перейшли з розряду артилерійських дуелей до безпосереднього контакту. Одночасно, де страждають різні відділи, і черевна стінка, і грудна клітина, голова, шия, кінцівки. Та навіть попри такі ураження, бійці рвуться до побратимів, адже кожен хоче наблизити наш день перемоги. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегин, Факти СІТІВІ, єдині новини. Канада і Франція закликали своїх громадян негайно полишити територію Білорусі та утримуватися від поїздок туди. Канадське міністерство закордонних справ пояснило це ризиком вибіркового застосування місцевих законів та війною Росії проти України. У заяві французького МЗС зазначили, цитую, у контексті збройного наступу, розпочатого Росією проти України і закриття білоруського повітряного простору, будь-які поїздки до Білорусі офіційно не рекомендуються. Обидві країни застерігають, що можливість надавати консульські послуги у Білорусі дуже обмежена. Нагадаю, раніше Сполучені Штати з аналогічними застереженнями закликали американських громадян негайно виїхати з Росії. Українська влада вже знайшла перші 17 мільярдів гривень для компенсації за зруйноване та пошкоджене житло внаслідок російської агресії. Це кошти, які були арештовані в російського Сбербанку. Про це заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Вона наголосила, через застосунок «Дія» і ЦНАПи українці надіслали понад 325 тисяч заявок про пошкодження або зруйновані оселі в результаті наслідків російської агресії. Це приблизно 22 мільйони квадратних метрів житла. Але, за словами депутатки, це не остаточні дані. Щодня кількість руйнувань збільшується, бо росіяни активно накривають вогнем житлові квартали. Нинішня війна – це насамперед бій дронів та артилерії. Завдяки коптерам росіяни коригують свій вогонь по позиціях українських військових, а ще з них вони скидають газові й осколкові гранати. Такі випадки фіксують оборонці Луганщини. Тож, щоб знищувати такі коптери, бійцям 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України, де воює наш колега, журналіст фактів Артем Голуб, потрібні антидронові рушниці. Це сучасна зброя, що за лічені секунди може приземлити ворожий дрон.
Варто її лише навести на коптер, і той втрачає зв'язок з пультом керування. Все завдяки радіоелектронному сигналу. Тож бійці просять небайдужих допомогти назбирати коштів на цю зброю. Завдяки антидроновим рушницям можна не лише врятувати життя солдатів, але й завадити окупантам виявляти передові позиції наших військ, вести ближню розвідку та коригувати артилерійський вогонь. Далі історія українського танкіста, чия бойова машина отримала 4 влучання від ворожого гранатомета. Втім, командир танка, попри шквальний вогонь окупантів, зміг зберегти свій екіпаж та бойову машину, за що отримав звання Героя України. Мішки. Саме так екіпажі ласкаво називають свої танки. Вони виконують роль силової підтримки піхоти в боях. Через це мішки – ціль номер один для ворога. Цей мішка брав участь у боях за звільнення Харківщини. Під Гусарівкою російські війська намагались знищити його. Одне з 4 пострілів з РПГ потрапило у трак. Проте танк не лише витримав, але й вийшов з полі бою та продовжує звільняти українські землі. Про деталі того дня ми дізнавалися командира танку, Героя України Ігоря Левченка. На захист батьківщини Ігор став за власним бажанням у березні. До того часу до танків не мав жодного відношення. Проте вже під час першого бою проявив мужність та героїзм. В його танк 4 рази влучили з гранатомета, але Ігор зміг врятувати і екіпаж, і свого мішку. За це отримав найвищу державну нагороду – Герой України. Перше РПГ було в сторону, в праву сторону, в динаміку попало. І цього попадання у механіка вибив АЗР на зв'язок. Механік не чув. Ігорю довелося вилізти із машини, щоб буквально достукатися до механіка через шари броні. І все це під щільним вогнем ворога. Потім замітив, як метрів де-то, 200 було до посадки, до полоси, лісополоси. Там, де були кацапи. І побачив, як встає кінь, встав, лупанув з РПГ і впав. Я коли він вставав, туди пару очередей, три магазини відпорув. В ту посадку. Після 3 магазинів вже перестали з РПГ. Під час бою Ігорю було страшно, але боявся він не за себе. Не хотів потеряти екіпаж. Тобто я за них відвечав, як командир. Я відвечав, в них є дома сім'ї, є в кожного. І потім, як виїжджали в бой, я повіщав, що вернемося в сітлі. Сергій, командир Ігора, оцінює бій підлеглого на 4, але переконаний, нагорода знайшла свого героя. Він все-таки дозволив деяким снарядам з РПГ по собі попасти. А так те, що він розстріляв, із автомата розстріляв, виліз із танка, щоб достучатися до свого механіка водія, то це, звісно, не кожен би так зміг, я вам так скажу. Тому, да, я його оцінюю на 4, навіть на 4 з плюсом, чисто із-за того, що кацапи все-таки голову підняли. Але він їм відомстив за свої траки. Настрій у наших воїнів бойовий, а залізні мішки готові до подальшого звільнення окупованих територій. Валерія Горда, військове телебачення, спеціально для фактів, єдині новини. 150 вітальних листівок нашим бійцям підписали черкащанки до Дня Святого Валентина, щоб захисники відчували тепло стилу. Різнокольорові валентинки виготовили дітки з інвалідністю, жінки ж наповнили їх змістом, теплими словами підтримки, віри і любові. Листівки з різними смаколиками вже домчали до армійців. За нами перемога, ми віримо в ЗСУ і любимо наших ЗСУ. Хочеться подарувати трошечки настрою, тому що в нас все зараз одноманітне в зв'язку з сьогоденням. Хочеться якоїсь трошечки романтики, щоб і вони відчули наше тепло і нашу увагу. По всій Україні щойно оголосили повітряну тривогу, тож прямуйте в укриття.